Європейський вектор. Вітаю вас на хвилі 107FM Радіо Вежа. Це передача «Європейський вектор» та її ведуча Олена Третяк. Активні українці, учасники Революції Гідності, згадуючи дух взаємовиручки і жертовності Майдану, відзначають, що ми в українському суспільстві, на сходах розвитку нашого суспільства, перестрибнули через пару сходинок. Ми свідомо обрали європейський вектор розвитку і рухаємося по ньому. Один із учасників сказав: «Я не вірю в те, що нічого не змінюється, тому що змінюємося ми». Отож, про громадянське суспільство і європейські цінності будемо говорити сьогодні з гостями нашої студії, головою арт-спільноти «Стан Арт Груп» Ярославом Мінкіним. Вітаю вас, пане Ярославе. Добре. Та волонтером Корпусу миру Кайлом Логаном. Привіт. Вітаю вас. Привіт, пане Кайле. Ярославе, ми попросимо бути перекладачем, тому що Кайл чудово говорить українською мовою, але через те, що це є прямий ефір і присутні деякі хвилювання, тому, ну, по можливості, але в разі необхідності нам пане Ярослав буде допомагати. Отже, я, Ярославо, я бачила ваше звернення, записане в Ютубі. Воно було таке цікаве, воно було записане на руїнах Берлін-Анхальтер-Бангоф. Власне, про необхідність розбудови громадянського суспільства в Україні. Ну, місце цікаве обране. Розкажіть, чому там і чому таке звернення? Ну, на мій погляд, в принципі, світ змінився після Другої світової війни радикально. І якраз після Другої світової війни з'явилася концепція прав людини, бо до того кожна країна мала право сама вирішувати свої внутрішні питання. І якраз некомпетентність Ліги Націй полягала в тому, що вона не змогла зупинити тоталітарний режим в нацистській Німеччині і не змогла впливати на інші тоталітарні режими, які говорили: це наша внутрішня справа, і ми вирішили, ну, не знаю, помістити кілька мільйонів людей в газові камери і їх там знищити. Так, а якби через те, що це ми самі вирішуємо, які обмеження ставити, якщо ми вирішуємо, кому можна їздити на ровері, а кому не можна, кому можна ходити в магазини, кому не можна, то якби це наші внутрішні справи, і ви не маєте права до них втручатися. І відповідно, після Другої світової війни з'явилася концепція прав людини, де світова спільнота, де кращі уми громадянського суспільства багато років розробляли принципи, на яких буде існувати весь світ. В принципі, це і є ті самі європейські цінності, які потім були сформульовані в Декларації прав людини, в конвенціях, і на яких зараз базується діяльність більшості громадських організацій в Україні, в Європі і в світі. Треба, напевно, народитися людиною, яка хоче щось в світі змінити. Позиція громадянська активна – це рідкість, будемо так говорити. Та група людей, які впливають на рішення, які пізніше є історичними, скажімо так, ця група людей дуже невелика. За різними оцінками, це від 2 до 6% всього населення там країни, чи там міста, чи ще чогось. Тобто ви один з таких представників. Я би з вами трохи посперечався. Справа в тому, що мені здається, що люди народжуються рівними, і вони всі народжуються активними. Я не думаю, що, от, дивлячись на дитинку, який рік чи два, можна сказати, що та, от, це буде лідер, а це там буде людина, яка буде така дуже, не знаю, лояльна і яка там буде готова терпіти, не знаю, Януковича. Мені здається, що в певний момент, коли людина потрапляє в соціум, і соціум на неї починає впливати, і соціум починає на неї тиснути з дитсадка, з дитячої площадки, зі школи, де всіх, хто трошечки відрізняється, починають булити. Ну, тобто, це таке слово, яке всесвітньо відоме, якби ображати та і принижати. Тоді з'являється що в цієї дитини? Страх, людина закривається, людина не хоче, людина боїться висловлювати свою думку, людина... Або спротив. Або спротив, так. І дуже часто буває так, що всі в класі, чи там в університеті, чи в садку мають говорити одне та саме, і всі
чомусь починають ображати одну дитину. І мені здається, ще, звідти починається оцей розподіл, та, хто готовий протистояти, хто готовий захищатися, кого підтримують батьки, наприклад, а хто вирішує бути як всі, боятися висловити свою думку, боятися сказати, що та, я активний, я готовий брати на себе. І дуже часто ми, коли приходимо в школу і говоримо молоді, давайте брати участь, молодь говорить, ну, якби у нас це так не прийнято, а що скажуть мої однокласники, однокласниці. Мені здається, що тут... Ну, речі, це... так, клас шкільний, звичайно, це є така маленька модель всього суспільства, зрештою. Там є лідер, і там є люди, яким все рівно, що відбувається, і є якась частина, яка підтримує тих і тих. Кайле, до вас питання. Ви громадянин Сполучених Штатів Америки, так? Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність в Україні. Ви представник Корпусу миру. Чим займається Корпус миру? Корпус миру – це американська державна організація. Це 25 років у Україні. І вчитель... 25, так? 25. Вчитель... Це три програми у Україні. Молоді громад і розвиток громад і вчитель англійської мови. І моя програма розвиток громад і зараз я працюю в молодій організації STEN у Івано-Франківськ. Тобто ти більше все ж таки приїхав, щоб працювати з молоддю? Чи зі всім суспільством? Твій фокус – це молодь, youth, or all society in general? Це все, але перша група – це молоді. Дякую, Кайле. Я хочу питання таке трошки провокаційне, можливо, задати. Ваша країна вкладає великі кошти в розвиток демократії в Україні. Власне, наша телерадіокомпанія, і я знаю, що багато компаній, радіо, і газети, і телебачення в Україні були підтримані Америкою в різні засоби. Є компанія «Інтерв'ю», з якою ми дуже тісно співпрацюємо. Вони роками мають грантові проекти від Америки, власне. Це навантаження фінансове на вас, на громадян, на платників податків. Для чого це потрібно Америці? Підтримувати демократію в Україні? Україна потрібна демократія. Це... Як ви думаєте? Ви вже не відповідаєте за... Це... Україна це... In English. Okay, in English, please. Between two important forces, the Russian sort of Eurasian group and the Europeans. Тобто Україна знаходиться між двома дуже такими потужними силами. Це Європейським Союзом і Російсько-Азіатським таким союзом. Ну, Євразійським мається на увазі. It's a borderland between the two. Тобто, що все ж таки це така погранична територія між цими двома великими союзами, об'єднаннями. As it could go either way. І Україна зараз все ще якби має вирішитись, куди вона піде. Because it has links to both the East and the West. І Україна там має ці зв'язки із Сходом, із Заходом. Тобто Україна, яка має дуже важке минуле, має визначитися, куди вона буде рухатися в майбутньому, і демократія Америки бажає їй в цьому допомогти. Правильно я вас зрозуміла? Окей, Ярославе, прошу перекласти, бо нам дуже важлива відповідь на це питання. Все ж таки, why? Why United States support Ukraine? So in a huge way. The United States saw, especially what we call the Revolution of Dignity or Euromaidan, Ukrainians actually take their future, their into their own hands. Сполучені Штати побачили під час Євромайдану, що українці нарешті взяли своє майбутнє в свої руки.
because usually we see Ukrainians as tend to be very passive. Бо частіше ми бачили, що українці є більш пасивними. But the events of Euromaidan prove that Ukrainians are not always passive. Але Євромайдан показав, що українці можуть бути дуже активними, а не тільки пасивними. And Euromaidan showed that Ukrainians want to choose their own path and not have totally political control by whoever is in power. І нарешті Сполучені Штати побачили, що українці можуть самі вирішувати і вибирати свій вектор, а не тільки слухатись тих, хто має силу і хто впливає на Україну. Тобто Америка побачила, що можна нарешті вже когось підтримувати в Україні і вирішила в цьому нам допомогти, правильно? Угу, гаразд. Дякую, Кайле. Але в Івано-Франківську ви зараз займаєтесь проєктом конкретним для молоді. Ви можете про нього розповісти більше? І що це за фонд посла Стівенсона, який цей проєкт фінансує? Це моя грант з Копіс Міру. І цей проєкт з молодої організації СЕН і громадської організації ELEOL для іноземних студентів України. І це для хороший посла Стівенс фонд. Що це за, за фонд посла Стівенса? Кристофер Джон Стівенс був перший і доброволець Копіс Міру у Марокко і вивчив англійську мову. І після американський дипломат у Вашингтон і Сауді-Арабія і інші країни, але це посло у американський посло у Лівії і це, я думаю, вбито. Та, ну, я теж тут додам, що це якби фонд, який заснований родиною цього вбитого посла, якого в Лівії просто вони увірвалися в посольство і вбили посла. І в честь на його честь організували цей фонд, який конкретно підтримує проекти, пов'язані з міжкультурним діалогом. І це дуже велика честь для нас, для Івано-Франківська, бо це останній грант, який вони видають, бо це просто родина, у них теж не так багато грошей. Та, і от вони вирішили, що останні свої гроші вони дадуть саме на підтримку міжкультурного діалогу в Івано-Франківську. І це якби для мене особисто, я думаю, що для Кали теж. Для нас це велика честь. В чому полягає цей проєкт, будь ласка, і хто може стати його учасниками? Це перше, це ідея для моєї колеги Ольги Олеченко. Who could be a participant and what will be the most, like, the main steps of this project? Люди, студенти університету, українські і іноземні студенти. І це моя проєкт, це три воркшопи. Воркшопи це, ну, ми щоб маємо перекладати, розказати. Так, це давайте. Такі собі практичні семінари, бо насправді в Україні немає чіткого перекладу цього, але воркшоп відрізняється від семінару, лекції тим, що там більше практично займаються, говорять, спілкуються, розробляють нові ідеї. Тобто не сплять на семінарі, так? А щось там беруть участь. І навіть не записують. І навіть в телефоні, можливо, не сидять, так? Один семінар для іноземних студентів, один для українських студентів і один семінар з разом іноземних і українських студентів. І один хакатон, може в розпочатку. Хакатон, це слово ми вже вживаємо. Хакатон, так, ми вживаємо, але все ж таки, я думаю, давайте що не всі глядачі і слухачі яснимо. Знають. Це такий метод, який прийшов до нас з сфери IT, з комп'ютерної сфери. Це спосіб створювати нові ідеї, розробляти їх, захищати їх. Це такий собі захист проєктних ідей.
де людям, які розробляють ці ідеї, допомагають ментори, експерти, і, в принципі, вони самі створюють такі команди, які дуже можуть ефективно шукати інноваційні рішення. Такий свій мозковий штурм, так? Ну, так, в якомусь такому сенсі мозковий штурм, який має конкретний результат. Потрапити у ваш проєкт, скільки можуть людей і яким чином? Можна, треба пройти якийсь спеціальний відбір? Я хочу 15 українських студентів і 15 іноземні студенти. Але ми думаємо, що у нас є сили фізичні, бо зрозуміло, що у нас обмежені фінансовий ресурс, але ми маємо соціальний капітал, ми маємо друзів, колег з громадського сектора. І я думаю, що це буде більша кількість студентів, бо я впевнений, що для Івано-Франківська ця можливість є доволі унікальною. Бо, окрім того, що будуть іноземні студенти, які беруть участь, які навчаються в Україні, і українські студенти, там ще буде дуже цікава дослідницька інституція зі Сполучених Штатів. Можеш розказати трохи про університет, який буде брати участь зі Сполучених Штатів? About this university. Це маленький приват університет у Америці, це у місто Монтерей, штат Каліфорнія. Це Middlebury Institute у Монтерей. Це нормально студенти вчиться перекладати і державне управління і міжнародний бізнес. Тобто це дійсно молоді люди, які потім хочуть на основі цього проєкту розробляти далі свої дослідницькі якісь роботи, писати статті наукові. І це теж такий важливий зв'язок між Івано-Франківськом і штатом Каліфорнія. І, в принципі, це зв'язок Івано-Франківська зі всім світом, бо ми плануємо залучити іноземних студентів з різноманітних країн. А зараз Франківськ є четвертим містом по кількості іноземних студентів в Україні. І ми думаємо, що це дасть можливість молоді Івано-Франківській отримати унікальні зв'язки, в тому числі наукові, в тому числі дружні, по всьому світу. І я впевнений, що таким чином ми вплинемо на розвиток і культури, і науки, і, в принципі, зміцнимо зв'язки Івано-Франківська як прогресивного міста. Супер, нам дуже приємно, що це саме Івано-Франківськ. А скільки буде тривати цей проєкт? І чи є все ж таки якийсь, який ви очікуєте результат конкретний від проєкту? Він має бути в чомусь виражений? How long? And what is main results? Це, я думаю, проєкт 6 місяців. 6 місяців? І я хочу багато студентів іноземні і українські зустрічати і робити друзі з іноземні і українські студенти і нові, я хочу нові ідеї про програму для я хочу нові ідеї для програми у Івано-Франківськ і better. Прошу помогти. What else? Добре місто і громада. Все зрозуміло. Ну, я думаю, що тут є ще такий більш амбітний, бо Кайл говорить про такий людський, знаєте, людський розріз, вимір, коли люди починають спілкуватися. Бо без спілкування, на моєму особистому досвіді, без спілкування і дружніх відносин люди не можуть професійно комунікувати тривалий термін. А, на жаль, тобто я бачив такі приклади, але такий більш вимірний результат буде, якщо вони все ж таки розроблять спільний культурний продукт. Ми хочемо, щоб іноземні студенти і українські студенти разом розробили такий собі альтернативний культурний путівник.
англійською мовою і українською мовою. По місту Івано-Франківського? По місту Івано-Франківського. Це не обов'язково будуть дуже відомі місця, але має бути щось, щоб було би цікаво саме молоді і саме молоді з різних країн. І ми сподіваємося, ну, знаєте, якщо б було б в ідеалі, щоб в Сполучених Штатах, коли побачили цей путівник, вони б теж би захотіли би приїхати. Одразу приїхати. Власне, сприйняття нашого міста моїм поколінням і молодим поколінням дуже різне. Припустимо, там для мого покоління основне там є ратуша, я не знаю, там стометрівка, так, для молоді зовсім інші речі. У нас одна громадська організація минулого року проводила теж таке цікаве дослідження, і що ви можете назвати місцем в Івано-Франківську, яке вас найбільше привабило і запам'яталося? Як ви думаєте, яке це було місце? Це було дерево на стометрівці, залізне. І воно лягло в концепцію, потім вони розробляли цей путівник також, як вони його бачили. Це був проєкт фонду «Польща, Білорусь, Україна». І, власне, дерево, залізне дерево. Так бачать люди наше місто. Цікаве. А я нагадую слухачам «Хвилі 107 FM», що триває передача «Європейський вектор». В студії ведуча Олена Третяк. Ми говоримо про громадянське суспільство. Гостями студії у нас сьогодні є голова «Стан-арт-груп» Ярослав Мінкін та волонтер «Корпусу миру» Кайл Логан. Ми говорили про навчальну програму «Пам'ять Пасла Стівенса». І для івано-франківської молоді, що дуже приємно, про досвід, який сприятиме відкритим та толерантним відносинам, які здобудуть там ті люди. А прошу розповісти все ж таки, як буде побудована співпраця тих людей, що, про що будуть семінари, якої направленості будуть семінари, про що ви там будете говорити з людьми, чим можна їх взагалі зацікавити. І ще одне питання, все ж таки вдогонку, як це буде сприяти їхній активності, чи вони мають прийти вже активні до вас? Ярослав, можу перепитати? Прошу, Ярославе, так, можна англійською. The main topics include tolerance, diversity, how to students can better fit into their community, what we call in the United States town and gown. Це англійський цитат. Якби одна з тем – це толерантне відношення до інших, добросусідські стосунки, і от це таке складне американське, what does it mean? Town and gown, like how students can better fit in with their community that they're living in. Ага, і такий термін американський, який я навіть не можу вимовити, про те, як студенти, які вчаться, можуть краще, ефективніше допомагати суспільству, в якому вони, спільноті, в якій вони живуть. Because кожен в своїй галузі, так? Так. Because Ivano-Frankivsk has a large student population, especially for its size. Велика кількість іноземних студентів і різних спеціальностей, з різним досвідом. Деякі, якщо говорити про іноземних студентів, деякі приїхали вже з першою вищою освітою і вже мають цікаві навички. Ми зустрічаємо тут співаків, наприклад, от наш друг Прітві, він виступав там на X-Factor, на інших, він з Індії, та, але він співає українські пісні. Там, чудово. Наприклад, є цікаві художники, які теж малюють, і музиканти, які виступають, люди, які вміють танцювати, займатися спортом. Тобто, я думаю, що це той потенціал людей з інших країн, які точно потрібно використовувати. What else? What other topics, like lore, for example? Ah, yes. We are putting together a book of rights for students. Да, ми почнемо з того, що зараз ми розробляємо такий буклет про права студентів. It will be a bilingual book, Ukrainian and English. Двомовна книжка така, і англійською, і українською. For the purpose of helping students know what their rights are, especially dealing with, say, general international law, the police in general, and have some links to other resources. Тобто, і це буде дуже так про права студентів, про їх обов'язки, і вони, це буде базуватися на українському законодавстві, міжнародному законодавстві, і це має їм допомогти в цілому в комунікації із поліцією, з адміністрацією навчальних закладів, бо
Як ми бачимо зараз, це я вже від себе додам, що дуже часто молоді люди, як українські студенти, так і іноземні, mm-hmm. не знають ані своїх прав, ані своїх обов'язків. Здавалося б, найактивніша частина нас взагалі всіх – це студентство, майбутнє наше. Ну, але тим не менше, коли ви стартуєте з вашим проєктом? Ми стартуємо от з вами сьогодні. Тобто ми сьогодні можемо офіційно оголосити старт проєкту, так? Так. Тоді я нагадую слухачам, що стартує проєкт для 15 українських студентів і 15 іноземних студентів фонду Стівенсона, посла Стівенсона, який допоможе студентам краще зрозуміти себе в цьому суспільстві, зрозуміти свої права і краще навчитися допомагати своєму суспільству. Так, місту, а ми місту, повернемося до цього суспільства, до громадянського суспільства, яке за визначенням все ж таки є, це сукупність якихось громадських незалежних організацій, які би абсолютно самодіяльно вирішували щось, якісь свої проблеми. І ви, Кайл, маєте досвід відвідання різних країн як член Корпусу миру. Я знаю, що ви були в Молдові, були в Білорусі, в Грузії. Mm-hmm. Будь ласка, наведіть якісь приклади. Чи побачили ви там в якійсь формі, в якомусь вигляді це громадянське суспільство? How civil society looks in these countries? Civil society looks quite different in, to some extent between those countries in the former Soviet Union. Дуже різне в цих країнах. Взагалі в країнах пострадянських. But there also is similarities since they share a common history and heritage. Але, звісно, є загальні риси, бо вони все ж таки мають спільну історію і спільні надбання, і спільну таку трагічну історію. Mm-hmm. For example, in Belarus, it seemed mainly to come civil society was imposed by the government. Impose? Like they... Created? Support. Yes. Ага. Тобто, наприклад, в Білорусі в більшості громадські організації все ж таки, ну, залежать або навіть створені державними інституціями. It came from the government down to the people instead of the people up. From the people bottom up. І вони якби спущені державою, вказівкою до людей. Треба створити організацію, давайте створимо. Так, а не від людей, як ініціатива вверх. Many people in all the countries are somewhat skeptical of civic initiatives. In Belarus? No, in general. Ці країни об'єднує те, що в більшості люди, саме населення, доволі скептично ставиться до громадських організацій. До того, що можна впливати на якісь процеси в державі, так? Тобто не вірять люди, що їх хтось буде слухати. Скажімо, в порівнянні, я так розумію, з Сполученими Штатами, де ця культура бути активним набагато більш розвинена. Сполучені Штати не мали радянського насліддя, і тому, напевно, в цьому є проблема. Але, Кайле, будь ласка, що таке саме от від насліддя ви побачили ви в головах людей в різних країнах пострадянських? How heritage Soviet heritage influence to people's brain? One of the biggest things is what in the United States we have a tradition of philanthropy. Ага, бо в Сполучених Штатах, він зараз пояснює, в Сполучених Штатах є така традиція філантропії. Тобто, коли людина без грошей сама вирішує давати гроші свої зі своєї зарплати на певні культурні, соціальні проекти. The Soviet, the mentality, the Soviets, everything will be provided for you. А в радянській ментальності все має бути зроблено для тебе, і ти якби є лише споживачем. Абсолютно. So why would you need to give for anything, even if it's a worthwhile cause, because everything is quote-unquote provided for you? І тому якби люди в пострадянських країнах часто думають, чому ми маємо за щось платити і щось давати, якщо ми знаємо, що все має бути... Тобто така споживацька більше позиція, так? За мене мають все вирішити. Consumerism? Like, people are more as a consumer of these goods? In America? No, here.
I mean, like consumer, because they don't want to do something, they want just to receive. Так. Тобто позиція споживацька. За мене мають вирішити засоби масової інформації, вкласти мені ті новини, які вони зробили і мені вуха. Я не маючи критичного мислення, просто їх маю споживати. І, в принципі, рішення за мене вже прийнято. Така just позиція. Just to consume information without any critical thinking. Так. Що можна з цим зробити? Бо це дуже важке, в принципі, питання. Тому що від цього все починається від голови. What to do? Become more active and not wait for the government. So бути активними, не чекати за рішеннями держави. One program youth organization Stan is involved with is called Active Citizens from the British Council. Наприклад, є така програма, яку в тому числі проваджує організація Стан від Британської ради, називається Активні громадяни. Because traditionally the Soviet Union always said government could do it, do things for you, and so people just waited. Бо традиційно, якби в пострадянських країнах люди просто чекають, коли держава щось для них зробить. Active citizens and other similar programs and initiatives in Ukraine help to try and break this mold of passivity or passiveness. Але активні громадяни і інші програми в Україні, вони допомагають якраз зруйнувати цей стереотип і допомогти, ми любимо використовувати таке слово, ухоробрити людей самим цікавий щось термін робити. Це не термін, це переклад encourage. Encourage. Це от прямий переклад з англійської. На жаль, в Україні немає такого слова, але мені здається, воно дуже таке важливе – ухоробрити людей щось робити. Не боятися брати на себе ініціативу, ставати активними. Ви знаєте, я думаю, що дуже гарно сприяє оцьому охоробренню те, що маленькі приклади, які відбуваються, напевно, кожного дня, і в нас, в Івано-Франківську теж. В мене в дворі поставили міська влада, поставили такі собі лавочки, і на них добре сидіти вдень, там про щось говорити, але ввечері, враховуючи, що це центр міста, там ходять дуже багато людей, які там поряд купили собі пиво, випивають і дуже, звісно, що голосно розмовляють. Наші місцеві з мого будинку бабульки не терпіли це довго. Тобто вони так, вони як порядні громадяни, добропослушні, там законні, вони не телефонували в поліцію, поліція приїздила, потім знову повторювала все, так могло бути кілька разів за ніч, ці виклики в поліцію, і нічим не закінчуватися. В кінці кінців бабульки заплатили 100 гривень якомусь там бомжу, будемо говорити, він розібрав ту лавочку. Тепер бабульки виходять з своїми там картонками, які присідають там і вдень собі балакують, але вночі вже бомжи не мають де сісти. Оце для мене теж привід, приклад такого громадянського суспільства, такого маленького втручання в діяльність мого міста, де сусідки мої, жінки, яким далеко за 60 років, вони побачили, що навіть вони можуть впливати на комфорт свого життя. Я думаю, що чим більше буде таких маленьких прикладів, чим більше люди будуть активність, а тому в чому полягає, що мені не все рівно. Мені не все рівно раз, я не боюся два, і я бачу, що від моєї діяльності щось таки залежить. Три. Напевно, от тут, так, десь воно є. Знову буду вам апелювати. Прошу, я люблю, коли мені апелюють. Справа в тому, що це дуже гарний приклад, коли люди беруться вирішувати проблему. Але мене лякає те, що це не вирішує і не робить нашу країну і наше суспільство єдиним. І воно не дає нам можливості бути об'єднаними навколо спільної проблеми. Я теж дуже часто стикаюся по всій країні, і в Івано-Франківську, на жаль, теж, коли люди різних поколінь не вміють знайти спільну мову. І це для мене велика трагедія, бо з одного боку люди літні, їм є що передати. Цей поважний вік, він дає їм дуже багато досвіду, дуже багато традицій вони можуть передати. Але з іншого боку, вони дуже ображені і озлоблені, і їм легше розібрати лавочку, аніж знайти якісь
сили в собі, віру в людей, да, і прокомунікувати. А молодь зі свого боку теж, вона йде якось такий дивний для мене такий військовий стан і починає навпаки з цим поколінням поважного віку теж чомусь воювати, сперечатися, замість того, щоб зрозуміти, що це унікальна можливість отримати той досвід. І мені здається, що зараз наша з вами задача номер один, як вас як медіа і нас як представників громадянського суспільства, громадських організацій, якраз зшити це суспільство, допомогти людям знайти порозуміння. І саме тому от ця програма, вона спрямована в тому числі на розвиток діалогу, бо без діалогу ми не зможемо побудувати справжню європейську країну. Ми не зможемо, бо Європа тим і відрізняється від інших країн, що там не треба розбирати лавочки, що люди один одного поважають, і що люди, які пиячать вночі, та вони потім розуміють, що вони комусь заважають. Так, так. Угу. І потім це культура, є, напевно, комунальні так? служби, угу. є поліція, яка теж виконує свої обов'язки, і зранку вже інші люди можуть приходити. І дякую, Ярославе. Ну, ви бачите, розмова дуже цікава, але, на жаль, у нас є ефірний час, який обмежений, і все ж таки ми спробуємо підсумувати. Ми говорили про громадянське суспільство, і все ж таки розвинуте громадянське суспільство має бути самодіяльним. І так. В Україні є приклади самодіяльності. Це дуже яскраво показала Революція Гідності. Це волонтерська допомога в перші місяці. В перші місяці АТО, які які надавали волонтери громадській організації армії. Тобто люди об'єднувалися самі, без вказівок. Тобто ми на правильному, хоча й дуже довгому шляху. Я вам дуже дякую за розмову, панове. Я шкодую, що у нас мало часу завжди на кінець передачі, але ми, напевно, ще зустрінемося з вами. Дякую, пане Ярослав, дякую, Кайло. Будь ласка. Ну, ми закликаємо всіх громадських організацій і взагалі всіх активних громадян максимально діяти і розбудовувати громадянське суспільство. Не тільки там, де є жорсткий конфлікт, бо обов'язково треба підтримувати наших військових, але й допомагати робити реформи. Реформи на самих низових рівнях. Реформи своїх дворів, реформи своїх під'їздів, реформи своїх сусідів. Бо тільки таким чином ми можемо розвити громадянське суспільство. Не лише в якомусь окремому напрямку, а постійно і комплексно. Всюди. Дякую. Дякую, напану. Це був Європейський Вектор. Я прощаюся з вами до наступної середи. До побачення. Європейський Вектор.